Я люблю прославляти Господа Ісуса. Я дуже люблю говорити, що Він робить. І на фоні цих гарних літніх квітів я хочу прославити Ісуса за те, що Він зробив учора, і подякувати Йому. Я застудилася, і вчора був третій день хвороби. Я лягала спати, і у мене був повністю закладений ніс. Я вже багато років не приймаю жодних ліків, жодних крапель, нічого з медицини. Я всі питання вирішую лише з Ісусом. І я лежала і просто уявляла, якою буде у мене ніч, бо дихати я могла тільки ротом. У роті все пересихало, ніс був закладений, забитий. І я навіть не помітила, як, але мої руки потяглися до носа. Я поклала долоні на ніс у формі будиночка і просто попросила Ісуса про зцілення. Не минуло 5, може 10, 7 хвилин, як пробилася одна ніздря. І я абсолютно спокійно почала дихати носом. Жодних труднощів взагалі не було. Час від часу відкривалась то одна, то інша ніздря. І всю ніч я проспала чудово. Ротом я не дихала, дихала носом, все пробилося. І я віддаю Господу славу за те, що не медицина мені допомагає, але тільки Господь Ісус. Бо Він єдиний цілитель. І я дякую Йому, я вихваляю ім'я Його святе. Я звеличую Його і безмірно вдячна за всі численні зцілення в житті моєму і в житті тих людей, за яких я молилася.